Це так зване вікно можливості, коли новообраний парламент має найбільшу довіру в суспільстві і може приймати дуже важливі рішення, які часто є непопулярними, але дуже потрібні для розвитку держави. Зокрема, наприклад, це закон про вибори народних депутатів. Ці виборчі кодекси готував спікер Андрій Порубій, депутати фракції Народного фронту. Але ми розуміємо, що для, цього, для їх прийняття треба 226 голосів. Фактично, ми вже зайшли в президентські перегони, які одразу перейдуть і в парламентські, і бачу по залу, що необхідних 226 голосів немає. Тому гадаю, що це вже буде приймати наступний парламент. Хоча ми будемо наполягати на розгляді, таке ж саме питання це вільний обіг землі, тобто відкритий ринок землі. Це питання дуже. Потрібно вирішувати для нашої держави, зокрема для того, щоб запустити і наростити дохідність нашого аграрного сектору. Але це питання обросло стільки чутками, і багато популістів, демагогів його використовують для здобуття політичних якихось дивідентів. Тому суті. Простому громадянину ніхто не може пояснити. То це треба приймати е, наступний парламент. От в цій каденції ми щороку е, продовжили мораторій, і кожного разу під час голосування ми бачимо, як дедалі менше голосів є на підтримку мораторію. Я переконаний, що в наступному році голосів не буде під це мораторій. Тут же питання е, полягає в чому? Потрібно спершу виписати закон України про вільний обіг землі. І потім знімати цей мораторій. Наша позиція фракції Народного фронту полягає в тому, що ринок землі повинен бути відкритим. Раз. По-друге, треба законодавчо закріпити, що власником землі в Україні може лише бути громадяни України. По-друге, питання дискусійне це обмеження кількості землі у одного власника. 200 гектар, 500 гектар. У Німеччині середні ферми вважається, хто е, обробляє 200 гектар. У нас це набагато більше е, наділи. Е, і наступне, що держава повинна бути єдиним агентом на ринку землі. Тобто всі угоди купівлі-продажу е, повинні лише е, посвідчуватися державою. От це треба прописати закон про вільний обіг, потім можна знімати мораторій.